В очікуванні опалювального сезону Міністерство енергетики вже неодноразово ставило під сумнів достатність вітчизняного вугілля для роботи ТЕС у зимовий період. Наразі енергетика України знаходиться не в найкращому стані. Перевага надається закупівлі імпортних енергоресурсів. Втім, шахти на підконтрольній українській владі території продовжують працювати. При появлении запаха дыма необходимо включиться самоспасатель, двигаться кратчайшим путем по направлению движения вентиляционной струи к выработкам со свежей струи воздуха. Все, можно расписываться? Да. А где-то здесь, да? Нет, записали фамилию. Ну да, вот здесь, да. 28 серпня шахту Білозерська Добропільського району відвідала народний депутат України Наталія Королевська. Як заявляє політик, прогнози експертів про можливі віялові відключення по всій країні мають під собою серйозні підстави. Спустившись разом із керівництвом шахти майже на 700 метрів, політик особисто переконала, що українське вугілля є в достатній кількості. Почему африканские шахтеры будут иметь рабочее место, будут иметь зарплату, а наши украинские шахтеры, наши мужики, которые здесь живут, это их земля, сегодня, к сожалению, не видят перспективы. А ведь только в этом бассейне, где мы находимся, более 100 миллионов тонн угля под землей. Вот это основа нашего будущего. Крім того, політик зазначає, держава повинна купувати українське вугілля, яке і за ціною, і за якістю перевищує імпортне. Тільки так можна захистити кожну українську родину від грабіжницьких платівок і забезпечити взимку теплі батареї в кожній квартирі. Сьогодні від нашого вугілля, від нашого українського газу залежить наша енергетична безпечність. І в першу чергу залежить те, яка буде стоїмость наших тарифів. Потому что сегодня нет той семьи в Украине, которая бы не волновала, как пережить зиму, чтобы и свет был, и батареи хоть чуть-чуть грели, но еще и были деньги, чтобы заплатить за те платежки, которые сегодня получают люди. Наталія Королевська також зазначила, що сьогодні необхідно залучати інвестиції у вугільну галузь. З одного боку, це забезпечить енергетичну безпеку України, з іншого – збереження робочих місць і нормальні умови праці для шахтарів.